Моя сім'я – це моя сила та моя слабкість. Так сказала одна із переможниць Міс світу. І вона має рацію, адже родина – це найцінніше, що є у житті. З вами Діана В'язовченко. І сьогодні я розповім вам про мою сім'ю. Ні, не думайте, я не буду перераховувати всіх своїх братиків, сестричок, дідусів та тіток. Я вирішила зробити справжнє дослідження та розповісти про своє родинне дерево. Тобто, звідки і куди тягнуться його гілки. Я дуже пишаюся своєю сім'єю, адже у ній є видатні особистості. Але про це трохи пізніше. Отже, родини моєї мами та тата походять зі Львова. Ми з моїм братом Дарієм народились у Почі, у місті Кракові. Мої дідусі та бабусі з різних куточків України. Моя бабуся по татові Тетяна Львів'янка, а її чоловік походив із Коломиї. Батьки моєї мами народились у Стрию та Сокалі. Але, як бачите, любов може поєднати людей з різних куточків України. Я багато розпитувала дідусів та бабусь про наших пращурів. По маминій гілці нам відома життєва історія одного з моїх прадідів. У нього було аж 5 братів. Це була дуже знатна та освічена родина паків у Стрию. Уявіть, майже у кожного із цих братів було по 3 дітей. Тобто у моєї мами лише по цій лінії є 14 тіток та дядечків. Як бачите, родичів у мене багато. І розповідати про них можна дуже довго. Про моїх красунь бабусь, яких плутають часто з моєю мамою, можна написати не одну книжку. Колись я обов'язково вас з ними познайомлю. Сьогодні я хочу розповісти про мого дідуся по мамі Ярослава Заблоцького. Я дуже пишаюся ним, адже дідусь започаткував династію лікарів у моїй родині. Тож вирішаємо до нього на роботу. Він народився у Сокалі. Його батько був водієм, а мама працювала у бібліотеці. Мій тато взяв мене з собою, і я потрапив випадково в зоботанічну лабораторію. І побачив, як багато людей в білих халатах працюють над такими дрібненькими гіпсовими зубчиками. І мені це сподобалось. Вони були щось таке подібне, як от виглядають ювеліри. Вони детально працювали над якимись такими невеличкими об'єктами, що було зубами. І закінчивши 8 клас середньої школи, я чомусь подумав, що мене приваблює зуботехніка. Зубнітехнік працює тільки з гіпсом. І мені здавалося, що я не хочу працювати з пацієнтами, що я хочу працювати тільки з гіпсовими моделями. І мені навіть якось так виглядало, як би тобі сказати, ну не зовсім коректно, етично. Не надто подобалося дивитися, що в чужому ротику там робити, шукати там бактерії і лікувати їх. А ось навчаючись в медичному училищі, я потрошечки до цього вже привик. І тому після цього я став лікарем. Зараз дідусь Ярослав – лікар-стоматолог, професор, автор та власник мережі клінік і навіть письменник. Короткі історії про життя медика та керівника, кумедні випадки про сім'ю та друзів. Він втілив у книзі під назвою «Як я став Заблоцьким – стоматологом у червоному метелику». У цій книжці мій дідусь розповів, як пройшов шлях від зубного техніка до доктора медичних наук, а також засновника стоматологічних клінік. І не тільки у Львові, а й у Києві. Дідусь Ярослав – автор багатьох наукових праць, які допомагають молодим стоматологам опанувати фах. На роботі він поважний керівник. А поза тим, у нього не менш важлива місія – бути моїм улюбленим дідусем. Яка робота відповідальніша – бути лікарем чи дідусем? Батьками це буде відповідальніше, так як мама твоя за тебе відповідає. Дідусь з бабусею може трошечки з тобою побавитися, може отримати кілька цьомчиків, потім мама вас від нас забирає.
Але бути дідусем – відповідально, бути лікарем – теж відповідально. Тому в тебе дуже гарне запитання. Важливою є родинна підтримка. Чи допомогла вона вам досягти успіху? Твоя бабуся, а моя дружина Зеня, знаєш, дуже-дуже мене підтримувала. Насправді вона як була, так і залишається все своє життя музикантом. А ось коли я відкрив приватну клініку, то вона допомагала мені її, як би мовити, впроваджувати в практику. І так вона все життя поряд зі мною. І я так думаю, що коли Зеня робить екскурсію клінікою, то всі гості думають, що вона не музикант, а хто? А лікар. Це лише одна гілочка з мого родинного дерева. Щоб розказати про всіх, на жаль, не вистачить ефіру. У мене дуже активна, любляча та співоча родина. І я нею дуже пишаюся. Ми з моїм братом Дарієм верні гілочки нашого родинного дерева. Сподіваюсь, вона буде розцвітати. Цінуйте та дбайте про свою сім'ю. З вами була Діанка В'язовченко. До зустрічі!